Здравствуйте, я В'ячеслав Францішко, і це відео знімається для сайту «Подільська розкіш». До вашої уваги сорт, який дивує кожен рік своєю урожайністю. Це старий сорт Неслухівський. Не було року, щоб цей кущ не був загружений по повній програмі. Ну і розмір урожаю, і смакові якості. Оце кущеві 6 років. Зверніть увагу, настільки завжди він радує своєю урожайністю.